Директор департаменту агропромислового розвитку в Сумській області Олександр Маслак відзвітував про стан забезпечення продовольчих потреб населення в області. Наприклад, цього року продовольчого зерна зібрали менше, ніж торік, але все одно його кількість понад 3 рази вища від розрахункової потреби. А ось фуражного зерна, яким годують худобу, зібрали більше, ніж минулого року, завдяки родючості кукурудзи. Якщо в минулому році у нас урожайність по даній культурі становила 8 тонн з гектару, то на сьогодні, за оперативними показниками, при збиранні половини всіх площ під даною культурою, цей показник становить 9,6 тонни з гектара. При цьому окремі сільськогосподарські підприємства мають врожаї, які перевищують 10 тонн, мають показники, які вищі, порівнюючи із минулим роком. Фуражного зерна потреба нашої області становить 360 тисяч тонн. Фактичне ж виробництво в нас перевищує потребу у 7,1 рази. Олійного насіння, а саме соняшника, цього року зібрали також менше, ніж минулого, через скорочення площ. Але все одно його більш, ніж достатньо, говорить Олександр Маслак. Виробництво, за оперативною інформацією, становить, за підсумками збирання врожаю цього року, 660 тисяч тонн. Потреби ж області у насінні для забезпечення продовольчих потреб в рослинній олії становлять тільки 50 тисяч тонн, тобто понад в 20 разів у нас виробництво перевищує ту потребу, яка сформувалась для забезпечення населення нашої області в рослинній олії. Пан Олександр розповідає, картоплі і овочі в борщового набору зібрали в декілька разів більше від розрахункової потреби. У м'ясі та м'ясних продуктах продовольчі потреби також забезпечені більше норми. З молоком та яйцями також спостерігається задовільна динаміка. Ми маємо показники очікувані щодо виробництва молока в нашій області на 5% нижчі, порівнюючи з минулим роком. Навіть за такої ситуації в нас потреби у молоці та молочних продуктах будуть забезпечені майже в 2 рази від тієї потреби, яка сформувалася. У нас спостерігається позитивна тенденція до нарощування поголів'я птиці. За підсумками цього року ми очікуємо приріст в поголів'ї, який вищий, ніж 10% порівнюючи з початком року. Але за рахунок того, що скорочується сезонне виробництво курячого яйця, пов'язане із природнім фактором, це скорочення тривалості світлового дня, це нижчий температурний режим, що безпосередньо впливає на отримання яйця в домогосподарстві сільського населення, у нас дещо прогнозується зростання цін. На сьогодні ціна на куряче яйце досягає 50 гривень за 1 десяток, і прогнозується, що вона матиме теж саме незначну тенденцію до зростання впродовж цього календарного року. Загалом ситуація в області по забезпеченню продовольчих потреб контрольована, а ризики, які могли б вплинути на продовольчу безпеку населення, відсутні, відзначив Олександр Маслак.